Із початком нового року і набранням чинності закону про державний бюджет на 2024 рік в Україні з 1 січня зріс розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб і становитиме 3028 гривень. Мінімальна заробітна плата зараз визначена на рівні 7100 гривень, а з квітня – на 1000 більше, тобто 8100. Від цих розрахунків змінюється сума податків і ліміти на доходи для фізичних осіб, платників єдиного податку. Для першої групи єдиного податку у 2024 році граничний розмір доходу буде становити 1 мільйон 185 700 гривень. Для другої групи платників єдиного податку граничний розмір доходу буде становити 5 мільйонів 921 400 гривень. Для платників третьої групи розмір становить 8 мільйонів 285 700 гривень. Щодо ставок єдиного податку, то вони обчислюються у відсотках і так само прив'язані до рівня прожиткового мінімуму і заробітної плати. Суми визначаються органами місцевого самоврядування, але вони не можуть перевищувати граничний розмір. Максимальна ставка для платників єдиного податку першої групи становить 10% від прожиткового мінімуму. Це на сьогоднішній день 302 гривні. 80 копійок. Для платників єдиного податку другої групи максимальна ставка становить 20% від мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день це 1420 гривень. Третя група сплачує 3,5% відповідно до обраного виду. Єдиний соціальний внесок, який становить 22% від мінімальної заробітної плати, з січня становитиме 1562 гривні, а з квітня зросте до 1760.